Близько 600 першачків сядуть за парти прилуцьких шкіл, гімназій та ліцеїв 1 вересня 2020-го, повідомляють в управлінні освіти міської ради. На сьогодні ми вже завершили формування перших класів. Зараз у нас 586 заяв до першого класу. Ми перший етап зарахування провели ще до 1 червня, другий етап до 15 червня, а зараз вже йдуть поодинокі звернення батьків, які просто за певних умов чогось в силу якихось певних обставин ще не дійшли до школи. Роботу по формуванню перших класів управління освіти Прилуцької міської ради розпочали ще у лютому місяці 2020-го. Частина батьків по телефону зв'язувалася з директором школи і в певний час визначалися, коли підійдуть, коли подадуть. Чергували секретарі на вході до закладу і приймали документи. Можна було подати документи онлайн, а потім уже принести їх оригінали. Щодо подачі оригіналів документів на зарахування дитини до першого класу, то це стосується лише медичних довідок та написання батьками заяви. Але ажіотажу ніякого ми не створювали. Все це було спокійно, все це було врівноважено, є телефони, є інформація на сайтах закладів стосовно телефонів контактних, стосовно територій, закріплених за закладами. І все можна було з'ясувати в спокійній робочій атмосфері і прийти і подати всі документи необхідні. В управлінні освіти не виключають, що заяви до першого класу подаватимуться до навчальних закладів і ближче до 1 вересня. Плануємо відкрити 23 перших класи. 23 перших класи, 586 – це попередня цифра. Вона, я думаю, ще може дещо змінитися, збільшитися, в бік збільшення. Десь кількість першокласників буде приблизно такою, як і була у минулому році. Щодо кількості перших класів, то найбільше їх цьогоріч відкриється у 1-й, 5-й гімназіях та школі-ліцеї номер 6. Там буде по 3 перших класи.